Тож, вітаю. Хай у вас Юра є 8 EB, як в мене, і вона робить погану піну. Можливо, тут досить складно побачити. Давайте ближче піднесемо. Коротше кажучи, тут піна, от якщо я не буду бовтати, по суті, вона десь аж отака, тобто там 0,3 см, щось таке, 3 мм, 4 мм, коротше жах. От, перш за все, звісно, завжди знімайте. Трубочка впала, ладно. Знімайте капучинатор, він розбирається, знімається оця передня частинка. Оп, зняли, все помили від залишків молока, я це вже робив, це не допомагає. І кавомашинка пінить не дуже. А так бути не повинно, бо це крута кавоварочка. То що нам треба? Замінити мульт. Тут для мене, у мене для вас не дуже гарні новини, бо мульт, звісно, тільки оригінальний, вживаний не існує. Або, можливо, вам пощастить, ви знайдете десь в Німеччині. Але майте на увазі, що це рідкість. І великий шанс отримати якусь ерунду. То краще придбати. Отакий мульт коштує 110 євро. Ось такий в нас є. То зараз ми його будемо міняти і подивимося, як буде пінить кавоварочка. Відкриття цієї панелі, це якраз те, що нам треба. Треба фірмовий ключ Юра. Не треба лякатись, він коштує там чи 100 чи 150 гривень на Аліекспресі, звісно, почекати доведеться там, або просто придбайте собі такий ключ, якщо у вас Юра вже, щоб він у вас був. Чого один гвинтик ще спереді і здвигаємо бокову панельку, від'єднуємо, провернувши наш вимикач. І тут ми вже побачимо наш мульт, ось очки він, майже в вільному доступі. Тож, від'єднуємо його і здобуваємо. Одразу можемо оглянути конструкції EB кавоварочки, що помпу перенесли от сюди вниз. Загалом це ідея вірна. Чому? Тому що помпа теоретично може замкнути контакти, якщо на неї попадає вода. Тож, якщо вона знаходиться в місці, де води немає ні в якому разі, це от просто жорсткий плюс. Тут молодці, бо в цьому місці теоретично щось може текти. Такого не бачив, але на міліті буває. Тож наразі нам треба повід'єднувати всю купу цю трубочок, після чого на минулих версіях мульта просто на себе потягнути. Це питання треба вивчити, чи не здогадались вони його тут перекрутити. Можливо, так і є. В пошуках, як зняти мульта, будемо знімати взагалі все. Оп. Кришу, бокову панельку. Все одно, в принципі, те оці кавомашинці робити. Так, є таке, що мене хвилює. Мене хвилює з переднього боку. Так, це все. Тут у нас буває ще гвинт з передньої частини. Так. Після чого наша мордочка повинна відчинятися. Нічого собі. Ух ти, ця панелька слайдер. Цікаво. Наскільки я пам'ятаю, на ЄА такого не було. Так. Що виявляється, у нас машина цікавої долі. Та, несподівано, коротше кажучи. Дивіться, зараз все подивимося. Так, з взагалі лайфхаків. Мульт вдалося врятувати, і ми зекономили собі. Хоча як зекономили? Я собі вже купив, то в мене про запас буде мульт. Коротше, обійшлося простим чищенням, тобто розбирається мульт. Навіть його не треба знімати. Тобто я ото поколупався. В принципі, його можна трохи потягнути на себе. Спершу від'єднавши оцей конектор, він під'єднаний до трубочки. Потягнули на себе мульта, запам'ятавши деякі трубочки. Зняли головку, почистили внутрі, якщо у вас там забито. Це допомагає. Так, далі. Дивіться, з цікавого. ЄБ досить суттєво відмінна від більш старших версій кавомашинці. Набагато більше, ніж про це нам каже загальний вигляд. Про що я? Давайте світло і розповідаю. І чому цікавої долі, бо на цій машинці були виламані конектори оцього моторчика, який є дренажним мотором, який стравлює тиск. Його встановили, в принципі, працює добре, але таке було. Так, виявили історію. Так, що по нашому мульту?
Його завдання і стравлювати тиск, ну це було і на минулих версіях, і подавати гарячу воду на цей носик. Загалом тому ця конструкція виглядає так нестандартно, якщо ми рахуємо цей мультиклапан з старою версією, той який на ЄА або Platin версії. Багато чого змінилося. Рама зовсім не така сама, як на минулих версіях. Тут теж заморочилися. Що для себе? Зробили вентиляцію над бойлером. Цікаво. В принципі, частина пари з заварного блоку виходить в цьому місці, і, певно, там збиралась волога. Тут я можу це підтримати, зробили вентиляцію. Цю ерунду зробили вбудованою. Тобто на старих версіях ця річ знімалась, в цьому не було ніякого сенсу. Взагалі цікавого. Оця панель зроблена з'ємною. Тобто, якщо вона у вас царапається, її можна замінити. Оця панель зроблена з'ємною. Це в новинку, чесно кажучи. Заварний блок. Ну, давайте посвітимо туди. Він наче такий, але ні. З кожним роком роблять невеликі покращення. Тут вони теж є. Що зробили? Дренажний клапан. Давайте різкість. Дренажний клапан, його чохол зробили більш суцільним, тобто менше води потрапляє в дренажника з часом. За рахунок цього, можливо, і існує оця суперова гарантія від Юра. З цієї частини теж змінили розположення всіх деталей, новий датчик води. Більшого розміру, певно, ці повинні бути надійні, ну я не знаю, старі теж не визивали запитань. Кавомолка така сама. Для неї зробили отакий тримач для входного бункера. Ну, щось таке. Коротше, багато змін насправді. Машина виглядає, можна сказати, дуже схожою на старій версії, але то не є так. Давайте запускати, все тестувати. Запускаємо наш тестовий запуск. Так. Зробимо з молочком, зробимо еспресо, подивимося, як що готує. В принципі, це все я робив, але ще раз можна перевірити, бо знову ж таки чищення молочної системи було. Зараз будемо дивитися, як воно подіяло. В першу чергу, як я і казав, якщо з молоком якесь запитання, чистимо капучинатор. Поїхали. Першу порцію для заповнення кавомолки я зробив, бо все ж кавомолку я чистив, і еспресо. Так. Фірмовий номер від Юра. Смачне еспресо. Звісно, як на всіх кавоварочках, помолот треба затягувати. О, як гарно. Повільно тече, насичені струйки, приємно виглядає. Це якраз те, що нам і треба. Є. Так, оцінимо. Клас. Ну і звісно цікаво. Це моя 80/20 кава. Для цієї машини треба гарну арабіку. Біжимо за нею. Хочеться смачненького. У нас Гватемала Лагуна. Так, тримаємося і еспресо знову. Навіть давайте насолодимося візуальним ефектом гарної кави. Так. Оп-оп-оп. Так, є таке. Подивились. Посмакуємо. Легка кислинка. Ну, цікаво. В принципі, в цій машині є програма Espresso Doppio. Я сьогодні на E80 її тестував, вона крутіше дозволяє розкривати, бо наразі хочеться поміцніше кави. Це точно. Або трохи більшим помол, або трохи меншим. Щось треба змінити з варіаціями. Бо насправді тут смак цієї арабіки так є, так сливка, так легка гіркота, але трохи міцності явно б я додав би. З іншого боку, ці всі можливості є. Можна трохи погратися з помолом, можна вибрати функцію, як я і казав, Espresso Doppio. Так, що, давайте лати.
І подивимося, як наша машинка готує молочні напої після ТОшки молочної системи. Так, кавка. Давайте шукаємо наше латте макіато, є таке. Вперед. Так, дивимося. На цих машинах вихід і кави, і молока для молочних напоїв зроблений з правої сторони. От, і сюди ставимо чашечку і вперед запускаємо готуваннячко. Так, ну, можна і хвати. Так, тепер чекаємо кавки готування. До речі, можна звернути увагу, що спочатку засипала каву у заварний блочок, щоб в нас не було паузи, яку можна прибрати. Наразі стояла 30 секунд, ну це на ваш смак. От. І тепер швиденько йде готування. Тобто навіть з цього параметру ці машини продумані, вони зроблені для того, щоб не займати ваш час. Дивимося. Кремова пінка, вона не пузирчаста, вона така приємна. В цьому акцент цієї машини. Кремова, приємна пінка. За кілька хвилин наш напій взагалі отримав цю веселкову красу, коли в нас чітко видно молочна піна, яка от якраз за цією кремовості вона дуже повільно осідає. Посередині в нас кава і внутрі молоко. Ввімкнув пробіг, щоб ми подивилися. Наразі у нас 7200 чашок, 22 рік цієї машини. Ціна її буде 23 тисячі. От, якраз за того, що було питання з молочною системою і є оцей електроклапан, який встановлений. От, така в ідеальному стані є в мене срібляста, вона коштує 28. Тож так, тепер збираю в гарному стані, гарна кавоварочка. Дякую, до побачення.